Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після вчорашнього оприлюднення фейкових матеріалів про плани українського контрнаступу, очевидно, змінених навіть в разі, якщо певні розвідувальні служби дійсно мали доступ до секретної інформації, у соціальних мережах з'явився новий витік документів, які можуть бути пов'язані із розвідувальними службами Сполучених Штатів. На відміну від попереднього, так званого, плану контрнаступу, це величезний масив документів, доповідних записок, аналітичних записок. Взагалі складається враження, що перший витік інформації був лише підготовкою до справжнього оприлюднення секретних матеріалів, на деяких з яких не просто позначка секретності, але й позначка того, що подібні секретні документи не можуть бути надані іншим державам. Це, так мовити, особливий рівень секретності для американського керівництва та розвідувальних служб. Видання New York Times аналізує перші з тих документів, які вже вдалося прочитати і зрозуміти, щоб насамперед усвідомитись в тому, якою серйозною є розвідувальна робота російських спецслужб проти Сполучених Штатів, згідно із інформацією самих американських розвідувальних служб. Очевидно, що кожна з російських спецслужб пробралася у американську державу і намагається дізнаватися про найбільш важливу секретну інформацію. І це, звичайно, є дуже небезпечно для Сполучених Штатів та для їхніх союзників. Оприлюднені документи також дають інформацію про те, як Сполучені Штати інформували Україну про стан російської армії, про те, що відбувається на лінії фронту, про настрої російського політичного і військового керівництва. Однак поруч із цією інформацією, очевидно, можна буде побачити інформацію про те, як американські розвідувальні служби і відповідні відомства сприймають стан самих українських військових. Видання New York Times підкреслює, за цими документами стає абсолютно очевидним, що американські розвідувальне співтовариство стежить із великою увагою не тільки за російськими політичними і воєнними керівниками, але й за українськими. Звісно, я не думаю, що це є якоюсь величезною новиною. Однак, коли така інформація з'являється у відкритому доступі, вона, звичайно, може кинути тінь на взаємини між союзниками, і дійсно це могло бути головною метою тих, хто оприлюднив цей архів секретних матеріалів Сполучених Штатів. Також мова йде не тільки про таких союзників, як Україна. Архів демонструє ту велику роботу, яку проводять Сполучені Штати, так би мовити, без будь-якої публічності, щоб надати ефективну воєнну допомогу Україні. Ми з вами вже знаємо про ту операцію, яку було проведено в Болгарії, коли за допомогою посередників Болгарія надсилала до України величезну кількість зброї, потрібної для українських військ у перші критичні місяці війни з Росією та й потім. Причому це були саме арсенали зброї радянського і пострадянського зразка, з якими українським військовим було набагато легше оперативно працювати, ніж із зброєю, яка була згодом запропонована західними союзниками, вже сучасна західна зброя. А тепер ми дізнаємося про те, що Сполучені Штати вели серйозну роботу із керівництвом Південної Кореї, намагаючись переконати Сеул надати своє озброєння для українських військових, для більш ефективного опору російським окупантам. Однак законодавство Південної Кореї, в принципі, не дозволяє надсилати таку зброю до країн, які знаходяться у стані військового конфлікту.
і Сполучені Штати намагалися діяти делікатно, вивчати настрої у керівництві Південної Кореї, щоб зрозуміти, як переконати Сеул організувати таке постачання. Звичайно, в таких умовах Сполучені Штати абсолютно не зацікавлені були, щоб подібні зусилля стали відомі широким колом громадськості. Ну і тепер, звичайно, виникне ще одне важливе питання. Питання союзників. Наскільки можна мати конфіденційні справи із Сполученими Штатами, якщо документи Сполучених Штатів можуть так просто потрапити до соціальних мереж? До них можуть мати доступ російські спеціальні служби і якісь інші організації, очевидно, пов'язані з опонентами Сполучених Штатів, як Російською Федерацією, так і Китайською Народною Республікою. Всі ці питання, звичайно, будуть задаватися після того, як медіа почнуть аналізувати весь той масив інформації, який вже тепер неможливо вдруге засекретити. І наслідки цього оприлюднення секретних файлів Сполучених Штатів можуть датися в знаки у найближчому майбутньому. І навіть датися в знаки на тому, як будуть розвиватися події на театрі бойових дій. Очевидно, що і Україна намагається знайти нових союзників у опорі Російської Федерації, насамперед серед тих країн, які поки що займають, так би мовити, сіру зону у тих стосунках, які сьогодні є між Україною та державами глобального півдня. Відбудеться перший візит високопоставленого українського чиновника до Індії. В Делі прибуде перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова, яка проведе перемовини з високопоставленими представниками індійського уряду і, очевидно, за повідомленням видання «Хінду», запросить прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді відвідати Київ. Питання навіть не в тому, що прем'єр-міністр Індії може відвідати українську столицю найближчим часом. Питання в пожвавленні взаємин між Києвом і Делі. Адже є абсолютно очевидним, що Індія зараз з одного боку не сприймає продовження війни Росії проти України. І про це Нарендра Моді публічно говорив президенту Росії Володимиру Путіну під час їхньої зустрічі на саміті Шанхайської організації співробітництва у Самарканді. Але разом із цим Індія активно торгує з Російською Федерацією, конкурує з Китайською Народною Республікою за закупівлю російської нафти і таким чином створює для президента Росії Володимира Путіна можливості для продовження цієї самої війни, проти якої виступають у Делі. Таким чином, більш чітка і прозора позиція Індії, яка до того ж може зменшити економічну зацікавленість Делі у співробітництві з Російською Федерацією, допоможе більш швидкому закінченню війни, яку сам Володимир Путін розцінює як війну на виснаження України, що має відбуватися довгий і невизначений час. Також є важливим пам'ятати про геополітичне суперництво Китайської Народної Республіки і Індії. Незважаючи на зовнішній протокол, обидві держави знаходяться у стані справжньої холодної війни. І якщо Києву вдасться використати цей вічний конфлікт Китаю і Індії і продемонструвати, що на тлі зусиль Китаю по підтримці Російської Федерації Індія могла б більш інтенсивно допомагати Україні, в тому числі і гуманітарною допомогою, і політичною допомогою, це також збільшило б кількість союзників України на міжнародній арені в протистоянні Російській Федерації. Адже ми говоримо не просто про війну, а ще й про політичну конкуренцію країни, яка бореться за свій суверенітет, з країною, яка намагається знищити нас як державу, про що абсолютно однозначно сьогодні сказав колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв. Як відомо, з точки зору колишнього президента Росії, Україна взагалі має перестати існувати. І це досить важливі слова, які демонструють справжню позицію не тільки Медведєва, але й російського президента Володимира Путіна, якому завжди намагається сподобатися Медведєв у своїх найбільш ексцентричних заявах. І саме тому українська держава має звертати увагу світу на справжні наміри Москви. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!